Національний банк України зобов'язав банки під час своєї діяльності виявляти та документувати інформацію про зв'язки клієнтів та їх контрагентів з державою, що здійснює збройну агресію проти України. Такі вимоги було затверджено постановою номер 26 Всього йдеться про 15 категорій осіб, серед яких юридичні особи РФ, особи, що є акціонерами російських юросіб, юрособи, бенефіціаторами, яких є громадяни РФ та інші. Повний перелік категорій можна дізнатися на сайті Національного банку України.